Що стосується передвиборчих баталій, то я думаю, що передвиборчі баталії у нас проходять тільки з однією партією, це з партією регіонів. І формат виборчої кампанії 2012 року дуже чітко визначений. Або голосування за партію регіонів і їхніх сателітів, або голосування за об'єднану опозицію. Об'єднана опозиція – Батьківщина. У нас є партнери по комітету опору диктатури, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому це фактично дві опозиційні сили, які дійсно здатні сформувати більшість у новій Верховній Раді України. Можна вести дискусію про треті політичні сили. І відповідь на цю дискусію є дуже проста і чітка. У 2010 році у нас також були треті політичні сили і треті політики. Нагадаю вам, Сергій Тегибко у 2010 році як третя політична сила отримав 13% голосів українців. Це понад 3 мільйони українців. Повірили в те, що у нас може бути третя політична сила. Потім він незадорого продав цих 3 мільйони голосів президенту Януковичу. Тому я можу тільки дуже чітко і ствердно сказати, хто не голосує за об'єднану опозицію, той віддає свої голоси президенту Януковичу. Ми робили все для того, щоб опозиція була ще сильніша на виборах 2012 року. Всі, хто хотіли дійсно змінити країну, всі, хто не бояться цього режиму, всі, хто готові проголосувати за закон про порядок імпічменту президента і відправити Януковича в імпічмент, всі, хто готові проголосувати за наших 80 законів, які ми підготували і частину з них вже внесли до цього парламенту, всі, хто готові до змін, всі ці в лавах об'єднаної опозиції «Батьківщина».